Що ж, повертаємося до нашої студії. І ви знаєте, коли люди чують її пісні, на їх обличчі відразу з'являється усмішка. Може тому, що від неї віє теплом, літом та сонцем, а може від того, що вони відразу уявляють її. Співачку, композитора, автора та продюсера, дівчину з кольором волосся, руде щастя, Світлану Тарабарову, яка вже завітала до нашої студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Так приємно! Доброго ранку, люди! Просто такі компліменти одразу. Я щічки вже рожеві. Така, упс, це про мене, все дуже про приємно. До речі, цим же зарядом пропонуємо зарядитися і нашим власне глядачам, тому що ми маємо кліп. Вау, добре одразу! З тобою, так, добре з тобою, дивимось. Мені так добре з тобою. Що ж, ось так, ми підтанцьовували тут трохи, я сподіваюся, що це саме робили і ви. І, власне, існують такі легенди про те, що ви написали цю пісню ліктями. Так, це правда. Господи, вже легенда всі така це є. Всі це знають, так. Це справді, ця пісня до мене прийшла випадково. Я її не планувала писати, і мені здається, все, що випадковість, це круто. Дійсно, я працювала в студії, ми працювали над іншою піснею, там така маленька кімнатка, і мій саунд-продюсер, я його називаю мій музичний брат, ми вже працюємо 10 років, Tata Music, Олександр Сосін, він каже, я на хвилинку, ну, типу, мені треба, я кажу, давай. І ми міняємося місцями, і я падаю ліктем на міді-клавіатуру, на клавіші, люди. І там зазвучав перший акорд, семпл. І він повернувся через 3 хвилини, і я вже написала приспів і оцей хук. Туду-туду. Тобто випадково і дуже круто. Нічого собі вийшов зі студії. Так? Це дуже круто. І ми на одному диханні написали пісню, і вже ввечері була готова перша версія. І я вже вночі всім друзям розсилаю, я обожнюю ділитися. Одразу, як тільки народжується нова пісня, я одразу розсилаю всім. Ну, звичайно ж, перший мій слухач – це мій чоловік. Перший. І ми вдвох в машині. Слухай, мені здається, це хіт. Так, качає. Якщо не хіт, то все одно випускаємо. Їде машина, ось так. Загалом, питання також щодо кліпу, бо кліп не перевершено, тому що йде паралельний монтаж, стріляти мопсами, це екстравагантно, як мінімум. Як вийшла його ідея, як знімали загалом його? Дійсно, дуже там багато крутих моментів. Дивіться в Ютубі, на моїй офіційній сторінці. Знімали 4 дні, дуже важко, тому що кліп технічний. Там дуже багато спецефектів. А, наприклад, секунда в ефірі, її треба знімати там півдня, ну, типу, 5-6-7 годин, тобто важкувато, саме технологічно. Але круто, дійсно, я стріляла мопсами, мене в кадрі було 4-5, тобто мене 5. Там потім «Магічний Київ», наприклад, «Фунікулер-гусениця», наприклад… Багато маленьких машин. Так, це перехрестя Тараса Шевченка. Мені здається, що кліпи вигадували діти, тому що такі ідеї дорослим точно не можуть прийти до голови. Ми разом вигадували з 2 режисерами. Це Дмитро Маніфест і Дмитро Шкі... Маніфест Продакшн, давайте так. Я постійно, я не можу запам'ятати його фамілію і постійно боюся. Так от, разом вигадували, хлопці запропонували таку ідею, ми підхопили, свої ідеї почали регенерувати. Ну, тобто, мені здається, що
все, що робиться від серця, на одному диханні, як і пісня, так і кліп народився для того, щоб людям підіймати настрій. Розуміємо, що пісня «Добре з тобою» – це така трохи про особисті стосунки, про вашого чоловіка. Чи дійсно от півроку минуло від весілля? Ні. Насправді, ця пісня унікальна тим, що вона підходить кожному. Навіть я вам можу сказати, що мені добре з вами. Ну, тобто і людині улюбленій, коханій, і другу, і друзям, і взагалі всім-всім-всім. Це пісня для всіх. Але про чоловіка ви щось там хотіли запитати? Чи справді ще півроку пройшло, чи добре все ж таки з тобою? Ну, ми ж разом не півроку, і ми до весілля вже були разом, тому я скажу, що вчора йому на вушку казали, що мені так подобається бути заміжньою, бути за тобою, мені так подобається, дякую, що ти є. І він так, знаєте, теж в нього рожеві щічки, дуже сором'язливий, взагалі він зараз за кадром, до речі, передає вам всі вітання. Він завжди зі мною, і я дуже рада. Не можемо не запитати і про хобі, власне, чи встигаєте займатися дизайном одягу, тому що з таким насиченим графіком бачили ваші 11-годинні репетиції. Так, ну важко, але в мене нове шоу. Я тепер не тільки співаю, але й танцюю. І танцюю не звичні танці, а дуже складні, технологічні, тобто декілька направлень. І я зробила шоу, в мене 7 дівчат, музиканти. Тобто скоро ми поїдемо в тур по Україні. І Києвом, напевно, що розпочнемо. Одяг трішечки не встигаю, але планую вже осінню колекцію. Тобто, мені здається, треба робити, от як відчуваєш? Не треба так, о, мені треба зробити нову колекцію. Від серця, від душі. Так. От коли в мене з'явиться, це ж моє хобі. Тоді, Світлано, обіцяємо запросити вас перед туром, обов'язково розповісти про нього всі деталі. І, власне, тоді поговоримо про нову осінню колекцію. Клас! Добре, дякую. Я прийду в ній. Обов'язково, чому б дефілювати. Що ж, я ж нагадаю про музику та трошки про особисте життя. Ми спілкувалися зі Світланою Тарабаровою, і нам було добре з тобою. Добре. Доброго ранку. Дякую, люди, за можливість передати вам ці емоції. Ви не можете. Що ж, на цьому ставитимемо крапку в ефірі «Ранку по-київськи». Дякуємо, що прокидаєтеся разом з нами. Робіть це і надалі.